На Буковині і в Чернівцях є величезна кількість проблем. Це і дороги, і водопостачання, і транспорт. Але коли стається біда, люди йдуть до нас, до лікарів. А всі інші проблеми відходять на другий план. Коли на шальках терезів життя і здоров'я, відповідальність на себе беремо ми. Я Олег Чорний, лікар, онкохірург, директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Ми, лікарі, медичні працівники, не маємо морального права стояти осторонь проблем буковинців. Саме ми разом маємо змінити наш регіон, об'єднати навколо себе громадських активістів, професіоналів своєї справи, авторитетних людей і не віддавати владу на місцевому рівні в руки випадкових людей, які не знають ціну складних рішень і ціну відповідальності, яку чітко знаємо ми, медики. Приймати важливі рішення в критичних ситуаціях, зберігаючи при цьому холодний розум – це те, що я роблю останні 15 років. У кожного з нас є вибір – або стояти осторонь проблем медичної галузі Чернівців та області, або активно боротися за зміни і повернення професійних людей в місцеве самоврядування. Виваженість у прийнятті рішень і ефективна командна співпраця – це запорука успіху. Я хочу, щоб одужала Буковина, щоб медицина стала краще. І я, як людина відповідальна, буду брати в цьому участь. Така наша місія. І яким би не був важкий цей шлях, ми його подолаємо. Тільки разом зробимо більше.